Слава Україні! Ніч в Одесі та області без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. У Чорному морі зросла кількість ворожих ракетоносіїв. Наразі можливий залп може складати 44 калібри. Також сьогодні в Одеському регіоні штормова погода. Будь ласка, бережіть себе та рідних. І не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Тому що ворог може намагатися продовжувати ракетні атаки з повітря, з моря, по нашій області, нашому місту, так само і по інших областях нашої держави. Війна продовжується. І наш з вами обов'язок – вірити і допомагати Збройним силам України. Дотримуватись інформаційної гігієни. Зараз особливо ворог може робити вкидання та фейкові повідомлення на енергетичному фронті. Нагадаю, що в області та в місті тривають екстрені вимкнення. Одещина є однією з найбільш постраждалих областей нашої держави від ракетних ударів ворога по критичній та енергетичній інфраструктурі нашої держави. Тримаємо стрій та разом до перемоги. І не забувайте, про це теж не втомлююсь нагадувати, що лише наша віра і наша праця допоможуть нам здобути найголовніше – перемогу. Перемогу для наших дітей і для наших майбутніх поколінь. Ну і, власне, для нас у тому числі. Я знаю, що важко занурюватися у проблеми кожного дня і намагатися потім винирнути. Але давайте це зробимо. Давайте це зробимо, тому що ми сильні, ми незламні і ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Ворогою ласкаво просимо до пекла. І посміхніться. Посміхатися завжди є можливість. І так на душі стає все-таки легше. Гарного дня, продуктивного і світлого.